Одеською міською радою прийнято рішення про встановлення партнерських відносин між містом Одеса, Україна, містом Майами та містом Майами-Біч, Сполучені Штати Америки, а також між містом Одеса, Україна, та містом Венеція, Італійська Республіка. Ми безмежно вдячні всім за проявлену небайдужість та підтримку. Нещодавно до кола наших іноземних друзів приєдналось італійське місто Венеція та американські Майами та Майами-Біч.